Київ-Ньюзрум повертається в ефір до 16-ї години. Тільки найважливіші новини міста розповідаємо вам ми, Лілія Гулей і Олеся Ковзар. Ну і вітаємо усіх, хто долучився до перегляду. У новій інформаційній годині обов'язково будуть і свіжі новини спортивного світу, і розлогий синоптичний прогноз. Але це трохи згодом, а зараз до головної теми дня. 27 січня – день, коли світ і Україна вшановують пам'ять жертв Голокосту. Їх було близько 6 мільйонів, серед яких 1,5 мільйона – це діти. Солдати нацистської Німеччини знищили третину євреїв. В Україні масовий розстріл єврейського населення відбувався 29 і 30 вересня 1941 року у Бабиному Яру. Людей виставляли в ряд, вбивці не дивилися їм в очі, а стріляли у спини. За два дні нацисти вбили майже 34 тисячі людей. Усім нацисти наказували збирати речі і повідомляли, що їх відвезуть у безпечне місце, хоча насправді вже планували розстріляти. Тих, хто не прийшов на вірну смерть, вбивали просто посеред вулиць. Найбільшим нацистським табором смерті вважають Аушвіц-Біркенау в Освенцімі. Там було кілька газових камер і крематоріїв, а коли потужностей печей не вистачало, трупи отруєних газом в'язнів спалювали у ровах. За час існування цього концтабору загинуло, за різними оцінками, від 1,5 мільйона до 2 мільйонів 200 тисяч людей, серед яких більшість – євреї. 27 січня 1945 року солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів цього табору смерті. Тому пам'ять жертв Голокосту вшановують саме цього дня. Резолюцію про вшанування жертв Голокосту Генасамблея ООН проголосила у 2005 році. Співавторами документа стали 100 держав. Про страшний нацистський терор, винищення людей лише за те, що вони єврейської національності. Далі у сюжеті. Верхівка Третього Рейху запропонувала свій власний харчовий ланцюжок народів світу, в якому євреям дістався найнижчий щабель. Цьому народові навіть не відводилося роль рабів. Він мав просто щезнути. Заявили, що євреї не мають бути громадянами країни, і євреї взагалі заважають розвитку Європи і Німеччини. І весь єврейський народ, діти, чоловіки, жінки, вони мають зникнути. Почавши з антисемітських законів у самій Німеччині, гітлерівці розповсюдили таку національну політику на окуповані землі, зрештою перейшовши від ураження громадянських прав євреїв до їх масового вбивства. Для цього на території Рейху споруджується декілька концентраційних таборів, які назвуть фабриками смерті. В них вбивство було налагоджено та перетворено на індустрію. І це зовсім не метафора. Споруджені були газові камери і крематорії, в яких масово привозили євреїв з усієї Європи, з Франції, з Угорщини, з Голландії, в тому числі з Польщі, і вбивали цілеспрямовано, тобто не через працю, а відразу, просто за етнічною ознакою. Чи не найвідомішим з таких таборів став Аушвіц на території окупованої Польщі. Сюди євреїв привозили товарними вагонами, супроводжували до газових чи розстрільних камер. З мертвих тіл здирали будь-які цінності на кшталт перснів чи золотих коронок. Тіла спалювали у крематорії, після чого їх попіл служив добривом для навколишньої землі. Але настав січень 1945-го, і на територію табору, вже покинуту нацистами, ступили вояки Першого українського фронту. І от радянська армія зайшла в це місце. Але так чи інакше, світова спільнота домовилась з 2005 року день 27 січня вважати днем пам'яті всіх жертв Голокосту. Тобто євреїв різних країн Європи, які були вбиті в різний спосіб. Тільки за те, що вони народились. Євреїв нищили в багатьох місцях. Треблінці, Собіборі, Бухенвальді стріляли в Київському Бабиному Яру. Власне, будь-яке з тих місць могло стати символом Голокосту, а пов'язана з ним дата – днем пам'яті. Сумнівна честь дісталася Аушвіцу, а 27 січня став днем, коли згадують про 6 мільйонів загиблих євреїв. Людей, яким не поталанило народитися не в той час, не в тому місці і, головне, не тієї етнічної приналежності. Дерево без коріння і гілля між двома кам'яними брилами. Таку інсталяцію в День пам'яті жертв Голокосту відкрили у Києві біля Міністерства освіти. Які символи закладені у цьому пам'ятному знакові, зараз розпитаємо у нашої Катерини Бенько. Вона на місці відкриття цього меморіалу. Тож, Катю, вітаємо, розповідай, показуй, як виглядає інсталяція, кого з перших осіб держави ти бачила на відкритті. Можливо, прийшли так уж і кияни, прості люди. Вітаю, Олександр!
Олесю, дерево за моєю спиною, точніше його стовбур, це не просто дерево, це символ. Ця інсталяція не випадково має назву «Погляд у минуле», адже обрубаний стовбур дерева – це символ обрубаного життя тих жертв нацизму, жертв Голокосту. Зв'язок з минулим назавжди перервано, тому дерево, монумент позбавлено коренів. Для самої інсталяції використали сухостійний дуб, який уособлює життя, перерване, обрубане смертю. А власне, в дереві монтовані світлини. Ці світлини були зроблені в 1941 році німецьким фотографом-пропагандистом Йоганнесом Геле, який зробив знімки двох вбитих людей саме тут, на цьому місці, яких позбавили життя після розстрілів в Бабиному Яру. Відкрив інсталяцію президент Володимир Зеленський. Також на відео були представлені і промови президента Ізраїлю. А також на інсталяції був присутній колишній в'язень гетто, який розповів свої жахливі спогади того страшного періоду в історії. Давайте послухаємо його. Пряма мова. Некоторі були вбиті за те, що вони спасали євреїв. Ми в довгу перед ними, перед освободителями, перед праведниками. И я это говорю как один из тех, который был освобожден украинской семьей. За словами авторки проєкту Анни, багато в чому для неї це особиста історія, адже вся її родина по лінії діда була вбита нацистами у Харкові під час окупації. І дід це єдиний, якому вдалося тоді врятуватися. І авторка інсталяції каже, що місце встановлення цієї інсталяції, до речі, не випадкове. Давайте послухаємо її також. Пряма мова. Інсталяцію поставили тут, тому що ці дві фотографії, які ви бачите у монокулярі, вони були зроблені саме у цьому місці. Тобто, коли ви зазирнете у монокуляр, ви побачите фланг цієї будівлі, Міністерства освіти України, і ви побачите цю перспективу, яка зараз вже змінилася, але це саме ці дві точки, де були зроблені фотографії. Ця інсталяція ще раз напоминання будущому настоящому поколінню, пам'ятати о жертвах Голокоста и думать о живых. К сожалению, живых остается очень мало. Сегодня мы слышали речь выжившего Голокоста. Но, к сожалению, становится очень мало. Чтобы история не переписывалась, так сказать, а помнили. Інсталяція – серія, насправді, частина із серії з чотирьох подібних інсталяцій, які восени минулого року встановили в Бабиному Яру. Насправді було сьогодні присутньо багато людей. Це були дійсно родичі тих людей, які, власне, були жертвами нацистського режиму. І були також ті, яким вдалося... Ті родичам, яким вдалося пережити Голокост, вдалося врятуватися. Насправді інсталяція має дуже дійсно символічний вигляд. І на цьому у мене все. Більше дізнаєтесь у наступних випусках «Київ-Ньюзрум». Передаю слово вам, колеги. Дякуємо тобі, колего, за розлогу інформацію. Отже, це була наша Катерина Банько про інсталяцію, яку відкрили у Києві до Дня пам'яті жертв Голокосту. 9 жінок та 6 чоловіків віком від 67 до 91 року. Це загиблі під час пожежі у приватному пансіонаті у Харкові. Поліція ідентифікувала усі жертви. Тіла загиблих для поховання ще не передали, бо іще тривають деякі експертизи. Нагадаємо, пожежа у харківському пансіонаті для літніх людей сталася 21 січня. Тоді загинули 15-ро, а згодом у лікарні помер ще один дідусь від стресу. За попередньою інформацією прокуратури, причина займання – необережне поводження з електронагрівальними приладами. Пансіонат «Золотий час» не існує в жодному реєстрі і працював без дозвільних документів. Після інциденту у Міністерстві соцполітики повідомили про перевірки усіх будинків для літніх людей в Україні.
І тепер до теми коронавірусу. Європейський Союз готує судовий позов проти компанії AstraZeneca. Про це повідомляє Deutsche Welle. Усе через зволікання з поставкою вакцини проти COVID-19. Ще в серпні ЄС уклав угоду з британсько-шведською фармкомпанією про постачання 400 мільйонів доз. Утім, препарат країни Європи досі не отримали. У компанії заявили, не вистачає виробничих потужностей, тому до кінця березня, як і було домовлено в угоді, не зможуть надати сироватку у тих об'ємах, про які домовлялися. AstraZeneca готові дати 31 мільйон доз, а це в половину менше, ніж мали б. За вакцину ЄС наперед заплатив 336 мільйонів євро. Ну і про коронавірус у цифрах. У Києві знову зафіксували найбільшу кількість інфікувань в Україні, але й тестів у столиці роблять так само найбільше. За добу позитивний результат дослідження на ковід отримали 437 киян, а негативні – понад 2200. І цієї доби дуже багато померлих – 16. Найбільше хворих виявили у Дарницькому, а також у Деснянському і Святошинському районах. Загалом від початку епідемії у столиці лабораторно підтвердили понад 127 тисяч випадків ковіду. 2308 містян не пережили хворобу. Одужалих більш як 62 350. В стаціонарах медзакладів столиці на сьогоднішній день лікуються 1099 хворих на коронавірус, із них 4 дитини. Кисневу підтримку отримують 870 людей. Під апаратами ШВЛ 23 хвори. Заповненість ліжок комунальних медзакладах на сьогоднішній день 27%. І дивимось, як змінилася ситуація за тиждень. Інфікувань було понад 2800, а одужань значно більше – понад 12 тисяч. І за останні 7 днів від ускладнень помер 81 житель столиці. Найбільше заражень фіксували 21 січня – майже 600, а одужань найбільше спостерігали через день – 22 січня – понад 2850. Погляньмо далі ситуацію на Київщині. За добу виявили 276 нових інфікованих, одужали натомість понад 1400 жителів. І семеро тяжкохворих померли. Найбільше нових заражень зафіксували у Бучанському, Вобухівському і Білоцерківському районах. Загальна кількість підтверджених випадків на Київщині від початку епідемії перевищила 68 200. І тепер до статистики тестувань. Лабораторних досліджень минулої доби зробили більше, ніж попередньої, на понад 15 тисяч. Методом ПЛР більше 27 тисяч, ІФА понад 20 тисяч. Загалом минулої доби протестували 47 120 українців, а за тиждень – понад 241,5 тисячу людей. Загальна картина по всій Україні виглядає так. За добу додалося понад 3800 інфікованих, а одужалих 14 250. І ця добра динаміка, коли одужань більше, ніж заражень, тримається вже 3 тижні поспіль. Померлих від ковіду цієї доби 145. Найбільше нових інфікувань і далі в Києві, також у Київській області, і ще на Львівщині, Харківщині і Запоріжжі. Загальна кількість лабораторно підтверджених випадків від початку пандемії перевищила 1 200 000 людей. Ми наростили потужності наших лабораторних центрів. Ми можемо робити до 75 тисяч тільки ПЛР-тестувань на добу. Хочу нагадати, що на початку епідемії, на кінець березня, початок квітня, всі можливості системи охорони здоров'я України було 200 тестів на дому. А тестовуємо ми всіх без виключення громадян, в яких є будь-які симптоми респіраторного захворювання, навіть невеличка нежень або кашель, відразу треба йти тестуватися. Або ви перебували в контакті з людиною, яка захворіла на COVID-19. Всі тестування відбуваються безкоштовно. І далі до надзвичайних подій. У Коцюбинському спалили машину колишньої голови селищної ради, активістки Ольги Матюшиної. Автівка була припаркована під будинком, де й мешкає пані Ольга. На місце виїхала поліція, пожежу ліквідували рятувальники і ніхто не постраждав.
А вже зараз у Котюбинському наш журналіст Богдан Бур'яненко, і він зараз наживо зі студією. Вітаємо тебе, Богдане. Розкажи, чи відомо про те, що ж трапилося і хто міг вчинити підпал? Що про це говорить сама Матюшина? Вітаю, колеги. Дійсно, ми зараз працюємо з Коцюбинського. Тут автівка згоріла за лічені хвилини. І це попри те, що її досить швидко загасили рятувальники. Вони приїхали буквально за хвилин 15, не за хвилин 5, після того, як отримали дзвінок про цю несучасну пригоду. Уночі Ольга Матюшина викликала сюди правоохоронців, поліцейських. Щоправда, перша оперативна група, слідча група, яка приїхала на місце, відмовилася виходити з автівки і службової автівки, аби все оформити інформацію про цей випадок. Тому Ольга викликала ще одну слідчу групу, аби вже та група розслідувала діяльність першої. В результаті встановлено, що все-таки автівка згоріла вщент. Причин є кілька. Це, можливо, і якесь замикання всередині механізму автівки, і також підпал. Активістка розповідає, що цей жест, ця спалена автівка, це відплата за її громадську діяльність. Адже Ольга вже не перший рік бореться за цілісність, за збереження лісу Біличанського, а також виступає за приєднання Коцюбинського до Києва, адже фактично селище – це анклав у столиці. Тож цю ситуацію вона назвала погрозами від керівництва, від нинішнього керівництва селища і також міста Ірпеня у її користь. Прошу прямову. Ось такими силовими методами вони просто залякують людей, да, і люди просто не питають про це. Да, тобто все зводиться до того, щоб люди змирилися, що в них немає кращої долі і в них немає варіації. Ну і в принципі, я думаю, що частково це вдається. Описували місце пригоди, фотографували, а також розпочали вже розслідування разом із фахівцями пожежної служби. Сама Ольга, яка має технічну освіту, розповідає, що це все-таки підпал. І вона побачила сліди мастила на капоті і біля машини, тож, скоріш за все, на капот і під капот налили певний бензин або інше паливо, яке потім підпалили. І, зрештою, вогонь перекинувся на іншу частину автівки. Наразі машину забрали, і тому ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Як тільки з'явиться більше подробиць, вам розкажемо. Колеги, вам слово. Так, будемо і ми чекати, Богдане, від тебе подробиць, тому що майна справді шкода. Добре, що ніхто не постраждав, а що це випадковість чи таки підпал. Будемо з'ясовувати і сподіваємося з твоєю участю, Богдане. Отже, Богдан Бур'яненко про підпал автівки колишньої селищної голови Коцюбинського Ольги Матюшиної був з нами наживо. Ну, а зараз трошки змінимо тему, поговоримо про тарифи. Нижче за рекомендованого компанії «Нафтогаз» встановили ціну на блакитне паливо. У лютому 6 гривень 86 копійок за кубометр. Це навіть нижче тієї вартості, що раніше затвердив Кабмін. Нагадаємо, що на час карантину або до кінця опалювального сезону в Україні запровадили державне регулювання цін на блакитне паливо. Тарифи для населення знизили на третину – до 6 гривень 99 копійок за кубометр. Незважаючи на те, що уряд втрутився у формування ціни, у «Нафтогазі» стверджують, відкритий ринок газу продовжує працювати. Заборгували майже як два держбюджети. Сукупний державний борг України на кінець 2020 року становив понад 2,5 трильйона гривень або понад 90 мільярдів доларів. Це практично вдвічі більше, ніж заплановані доходи у державний бюджет 2021 року, які становлять понад 1,5 трильйона гривень. Лише за грудень 2020-го сума боргу України збільшилась на трохи більше як 153 мільярди гривень. Отак от позичаємо, щоб віддавати. А як, власне, розірвати цей ланцюг, розпитаємо зараз у Олега Пензіна, виконавчого директора економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас у Київ-Ньюзрумі, пане Олеже. Я дуже радий вас бачити. Добрий день.
Отже, ви завжди нас заспокоюєте. Як тільки ми говоримо про будь-які підвищення, зростання цін, маєте для нас заспокійливі аргументи. От не знаю, чи в цій темі такі для нас і для глядачів знайдуться. Адже лише за минулий рік держборг України виріс на 553 мільярди гривень або 6 мільярдів доларів. І більшу частину грошей, які ми позичаємо у міжнародних кредиторів, ідуть на перекриття попередніх боргів, якщо я правильно розумію. Чи критична у нас загальна сума боргу наразі? Ну, дивіться, давайте я теж спробую заспокоїти вас, що. Значить, по такій, власне, системі живуть всі країни світу. Є багаті країни, які мають борг значно більше, ніж українські. Ну, дивіться, в дійсності величину боргу завжди прирівнюють до величини валового внутрішнього продукту країни. ВВП України на сьогоднішній момент становить порядку 4 трильйонів гривень. Тобто загальний обсяг нашого боргу десь порядку 60-65% від ВВП. Ну, якось цей приклад. Є така маленька країна, є Румунія, яка має державний борг 250% від ВВП. І повірте, вони абсолютно прекрасно живуть. Мова, власне, не йде за величину боргу, тому що залучити додаткові гроші в економіку країни, ну, це завжди добре. Мова за вартість залучення цих грошей. Чим економіка, да, до речі, найбільшим кредитором світу є Сполучені Штати Америки. Так, вони, власне, друкують національну грошову одиницю, якою потім розраховуються. Це прекрасний спосіб. Але тим не менше, в реальній дійсності вони є одним з найбільших кредиторів. Так, в чому є нюанс? Нюанс є в тому, що чим ви багатші, тим ви залучаєте гроші дешевше. Так от, найголовніша проблема будь-яких запозичень – це вартість запозичень. Це, власне, то, що ви реально витягаєте з власного бюджету. Бо сам борг, власне, тіло боргу, ви, як правило, погашаєте за рахунок наступних запозичень. Це те, що називається рефінансування боргу. Тому, коли ми з вами подивимося на державний бюджет України на цей рік, то, власне, 450 мільярдів гривень ми маємо цього року віддати приблизно. Якщо ми подивимося, за рахунок чого ми це будемо віддавати, за рахунок нових запозичень. Але, власне, сума з обслуговування боргу, а це порядку десь 120-125 мільярдів гривень, оце є дійсно потужний тягар на державний бюджет. Це те, що ми реально віддаємо з бюджету для якості відсотків за ті кредити, що запозичуємо. Ну, от дивіться, навіть якщо в цілому є і країни, ті, які мають більші борги, і зараз ситуація для нас не критична, так же ж не може бути безкінечно. І якби, бодай, цей борг не зростав, а залишався такими, ми потроху віддавали. Але ж він росте, рано чи пізно це може вилитися у якусь кризу. І багато експертів закликають наслідувати, ну, приміром, приклад Греції, яка відмовилася віддавати гроші і оголосила дефолт. Що ви думаєте з цього приводу, стосовно України? Дивіться, давайте ми не будемо себе прирівнювати до греків. За плечами греків стоїть Європейський Союз. І коли ми з вами уважно подивимося, за рахунок чого греки виплаталися із цієї фантастичної кризи, в якому вони були, за рахунок прямих дотацій Брюсселю. Тобто там ситуація є абсолютно інакша. У нас є приклад країн, які не відносяться до Євросоюзу, які відмовилися від погашення тих боргів, які вони раніше набрали. Це, наприклад, Венесуела, прекрасна країна, де на сьогоднішній момент, загальний обсяг інфляції становить декілька сот тисяч відсотків на рік. Вони абсолютно прекрасно обклеюють свої стіни грошовими одиницями, імітованими любимою державою. Проблема полягає в тому, що Україна є країною, яка достатньо серйозно залежить від імпорту. Ми не годні на сьогоднішній момент вести натуральне господарство. Ми в будь-якому випадку є достатньо активним учасником світового економічного ринку. Так от, якщо врахувати, що розраховуватися за товари, на відміну від Сполучених Штатів Америки, ми не можемо гривнею. Вони ж друкують долари, за них розраховуючи з усім світом. Ми з вами, вибачте, вимушені розраховуватися тою грошовою одиницею, якою приймає світ.
А світ приймає сьогодні американський долар. Так от для того, щоб розраховуватися, його треба мати. Якщо ви об'явите дефолт, ви долара мати не будете. А валютні резерви Національного банку України щезнуть, як сніг під сонцем, і достатньо швидко. Так що Україна абсолютно не може собі дозволити дефолту. Отже, не можемо дозволити дефолту, а також, хоч і не можемо собі дозволити багато часу, але все-таки, чи є якісь виходи, як нам віддавати борги без шкоди от такої разючої для економіки? Я дуже прошу вас стисло. Дивіться, я взагалі вважаю, що на сьогоднішній момент загальний обсяг українського боргу є абсолютно некритичним. І він то зростає, то падає. Більше того, по слабких країнах, по слабких економіках, світовою співдружністю економічною, визначено, що борг не може перевищувати, грубо, десь 65% від ВВП. Ми приблизно вписуємося в таку величину. Більше для нас буде погано. Менше, ну добре, якщо вдасться, але дивіться, борг дає можливість розвиватися економіці. Інша справа, скільки ми платимо за цей борг. Так от, чим економіка потужніша, чим краще ми працюємо з Міжнародним валютним фондом, тим дешевше ми залучаємо гроші. От до цього треба іти. Почули. Дякуємо вам за роз'яснення. Отже, наближаємося до ватерлінії, але поки на плаву. Спасибі вам за участь в нашому ефірі. Отже, про те, чи існують і які шляхи вилізти якось із держборгу, говорили з Олегом Пензеним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Ну, а далі про погоду насущну будемо дізнаватися. Маємо своїх штатних синоптиків. Я сподіваюся, Укргідрометцентр на мене не образиться за те, що ми їхніх синоптиків називаємо і нашими. Присвоїли. Олександра Хала знову долучається до нас. Саша, привіт. Привіт, Олеся і Лілію. Ну, я зараз з такими надзвичайними синоптичними новинами, адже справжня негода спостерігається зараз на півдні України. Зокрема, в Одесі дуже сильний снігопад та поривчастий вітер спричинили сьогодні справжній транспортний колапс. Синоптики, до речі, оголосили там червоний, тобто найвищий рівень небезпечності, адже снігопад ще буде продовжуватися по півдні України, зокрема, сьогодні до кінця доби, а також завтра протягом доби. Ми бачимо такі доволі сильні снігові замети, і при поривчастому сильному вітрі сьогодні там можливі хуртовини та приріст снігового покриву до 40 сантиметрів. Відомо, що вітер такий цей сильний поривчастий, він поламав дерева у місті, у самій Одесі, і також відомо, що знеструмлено близько 13 населених пунктів. Ну, бачимо, що циклон, справді цей південний циклон, справді і вже спричинив справжню негоду по півдню і в центральних областях України. До нас, нагадую, цей циклон надійде завтра, хоча все-таки снігопад не буде настільки сильним у нас у столиці. Ми очікуємо, скажімо так, на помірні опади. А в Одесі, як бачимо, це, до речі, веб-камера з Одеси, дуже сильний вітер, ми бачимо, наскільки сильними є хвилі на морі, ну і, звичайно ж, сніжить. Така негода, нагадую, ще буде продовжуватись там сьогодні та завтра протягом доби. А зараз вже повернемося остаточно до наших локальних синоптичних новин. Отже, у нас сьогодні у столиці ще синоптична ситуація є загалом спокійною, але опади, тобто сніг, вже на підході до Київщини. І зазначу, що вже сьогодні у вечірні години, ближче до вечора, у нас також вже розпочнеться сніг, і він буде продовжуватись завтра протягом дня. Наразі у місті термометри фіксують близько нуля, вітер з північного заходу з помірною швидкістю, тобто він сьогодні не має такого поривчастого характеру, як вчора. Але щодо опадів, то, як я вже зазначила, вони розпочнуться сьогодні ближче до вечора, і завтра у нас у столиці буде сніжити, тому це також може ускладнити ситуацію на дорогах, тому водії, будьте пильними та обережними. Щодо температури, бачимо, що вона завтра істотно не зміниться, близько нуля, але ближче до вихідних знову температурний фон буде знижуватися у нас у столиці. Сьогодні до кінця дня буде хмарно, опади розпочнуться орієнтовно ближче до вечора. Спочатку це буде невеликий сніг, а завтра це будуть помірні опади, тобто буде завтра сніжити протягом всього дня. Вітер, як ми бачимо, сьогодні у нас з північного заходу, швидкість його є помірною, тобто він сьогодні не має такого посиленого характеру, його швидкість від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск все ще продовжує знижуватись, ну і відносна вологість повітря поки що не є підвищеною, і погода загалом не є надто сирою, відносна вологість зараз в межах 65%. Наразі це всі синоптичні новини, ще більш детально про погоду до кінця цього тижня поговоримо трішки пізніше, тож дочекайтесь.
Спасибі тобі, Сашо, за вичерпну інформацію про погоду на найближчі дні. Сподіваємося, побачимо від тебе ще, як завжди, цікаві заготовки про те, як сніжить, або, може, десь світить яскраве сонечко, поки у нас тут зима. Олександра Хала була у ефірі «Київ-Ньюзруму». А ми рухаємося до досить таки кричущих подій за кордоном. У США лікар захопив 5 заручників, 2 загинули. Трагедія сталася у дитячому відділенні центральної лікарні Остіна, що в штаті Техас. Як повідомляють місцеві ЗМІ, зловмисник утримував дітей понад 6 годин, а одним із заручників був і його колега, дитячий лікар-педіатр. Переговори між чоловіком та правоохоронцями відбувалися за допомогою мегафона, а пізніше очевидці запевнили, що бачили, як з будівлі виходять 3 – жінка та хлопець із дівчиною. Наразі на місці інциденту продовжують працювати поліція та спецназ. Відомо, що справу будуть розслідувати не за фактом теракту, а як вбивство. Україна та Угорщина вирішать суперечки щодо мови та освіти. Про це такої згоди дійшли міністри закордонних справ Дмитро Кулеба та Петер Сіярто під час візиту останнього до Києва. Сіярто зазначив, що хоче створити робочу групу, щоб втілити закон про освіту. Кулеба погодився з бажанням дипломата і повідомив, що найближчим часом в Україні відбудеться засідання з цього питання. Таким чином, відносини двох держав значно просунуться вперед. Нагадаємо, нещодавно посольство Угорщини невідомі надсилали погрози через приїзд Сіярто до столиці. Автори тексту підписались як патріоти України і обіцяли діяти вкрай жорстоко. Понад 400 підозрюваних та 150 обвинувачених через штурм Капітолію. Такі цифри називає прокурор округу Колумбія. Він заявив, що правоохоронці провели масштабне та безпрецедентне розслідування. Зокрема, причетних до захоплення обвинувачують у незаконному проникненні у будівлю з обмеженим доступом та хуліганстві. А декому пред'являють крадіжку державної власності, змову і напад на правоохоронців. Аби знайти нападників, швидше у Конгресі ФБР навіть залучили населення. Люди не забарилися із допомогою і надіслали у Конгрес понад 200 тисяч звернень. У подальшому очікують арештів понад 100 учасників заворушень. Ютуб продовжує блокувати канал Трампа. Це вже другий страйк за 2 тижні. Вперше 45-го президента США заблокували 12 січня через побоювання додаткового насильства у Капітолії. Вдруге канал обмежили через потенційну загрозу розгорання агресії, ну а нині його подальша доля невідома. Якщо Трамп отримає 3-й страйк, то він може втратити можливість користуватися платформою назавжди. Речниця YouTube Айві Чой заявила, що їхня команда пильно стежитиме за новими подіями, перш ніж ухвалити рішення. Ми повертаємося до України. Далі про права споживачів і, зокрема, про те, як ними нехтують. До прикладу, за минулий рік у Києві вилучили 74 кілограми фальсифікованої продукції. Такі дані оприлюднили у Держпродспоживслужбі. Під час перевірок кисломолочної продукції у 22 зразках із 170 виявили порушення щодо вмісту немолочних жирів. До яких хитрощів вдалися виробники і як серед величезного асортименту вирізнити якісні кефір, закваску чи ряженку? Дивіться далі. Триста разів упродовж минулого року кияни поскаржились на якість кисломолочних продуктів, оформивши звернення, кажуть у Держпродспоживслужбі. Для перевірки було відібрано 171 зразок. Найбільше фальсифікату виявили у вершковому маслі та твердому сирі. Але порушення є і серед популярних кисломолочних продуктів з містом бактеріальної закваски. Виявляється невідповідність по жирам. Тому що кожна бактеріальна закваска, кожен продукт має під собою відповідний нормативний документ. Але в даних продуктів виявлялося, перш за все, за мікробіологічними показниками порушення, по-друге, це за невідповідності тим показникам, які вказуються при продажі продукту. Тому якщо ви вживаєте кефір, закваску або ж ряженку, купуйте такі продукти лише в офіційних точках продажу, де є відповідний контроль за якістю продукції. Велика кількість фальсифікацій – це дійсно ярмарки та мали магазини, де також відсутній контроль.
Обираючи кефір, закваску або ж ряженку, варто звернути увагу на склад. Там має бути лише молоко, вершки та закваска. Різниця між цими продуктами у кількості молочнокислих бактерій. Для того, щоб виготовити закваску, треба, щоб у нас накопичилось більше живих мікроорганізмів. Тобто в заквасці, в порівнянні з кефіром і з ряженкою, живих мікроорганізмів в 10, а то й в 100 разів більше. Усі кисломолочні продукти є пробіотиками і сприяють кращій роботі кишково-шлункового тракту. Та обережними з вживанням кефіру варто бути водіям, адже у його складі змішана закваска, при виробництві якої утворюється невелика кількість етилового спирту – 0,4 об'ємних відсотка. Цей етиловий спирт обумовлює утворення такого специфічного різкуватого присмаку притаманного кефіру. І якщо, наприклад, водії випили склянку кефіру і сіли за кермо, я не можу гарантувати, що драгер нічого не покаже. Особливо хибні показники можуть бути у людини, яка випила кефір та має проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Тож, аби уникнути неприємностей зі здоров'ям через неякісні продукти, слідкуйте за умовами зберігання та термінами придатності кисломолочки. А у разі виявлення неякісної продукції радимо звертатися до міського управління Держпродспоживслужби. У столиці продовжують працювати пункти прийому ялинок. Їх подрібнюють на тріски, а які потім підсипають у ґрунт, аби утепляти інші кущі та дерева. Ну, а як довго кияни ще можуть здавати новорічні деревці на утилізацію, про це розпитаємо у Софії Григорчук. А вона з нами наживо. Софійко, привіт. Де ти зараз? І чи багато людей туди знесли ялинки? Ну, і нагадай містянам, будь ласка, графік роботи пунктів. Вітаю, Лілю. Це вже триває останній тиждень, коли можна здавати ялинки на переробку. Ми приїхали на пункт переробки за адресою проспект Виборників 6, щоб розпитати, чи власне відповідально кияни ставляться до екології і приносять ялинки на утилізацію. Поспілкувалися з пані Наталею, вона є відповідальною за роботу пункту, і вона розповіла нам, що за весь час прийняли біля 500 дерев. Останні дні ж взагалі кияни ніби ставлять рекорди, оскільки за минулу добу тільки принесли близько 150 хвойних. І це значно більше, з її слів, аніж минулого року. Робота тут кипить, і ми поговорили трошки з робітниками, влаштували їм маленьку перерву. А вони сказали, що роботи не бояться, хоча її є і багато. Давайте їх і послухаємо. Нормально, ні, не тяжко, але акуратно працювати. Внимательно работать, чтобы следить за машиной, за все. Люди выкидают, мы собираем, уборку делаем, чистим район. Люди выкидают на мусорки. Зібрані ялинки потім переробляють на тріску через спеціальний механізм і використовують для мульчування. Тобто під час насаджування нових рослин це допомагає зберегти водний баланс лунок і також їх температуру. І поки ми тут спостерігали за роботою пункту переробки ялинок, якраз зустріли жінку, яка прийшла здавати ялинку, і поговорили з нею, спитали, чому власне вона завітала сюди. Давайте її послухаємо. Я вважаю, що кожен громадянин повинен відповідально ставитися до переробки будь-яких відходів. От, і тому я її сюди привезла, і її будуть використовувати для потреб цього комунального підприємства з утриманню зелених насаджень. Почала сюди привозити з минулого року, і оце вже другий рік поспіль привожу сюди ялиночку. І от пані Наталя ділиться з нами, каже, що жителі столиці стали значно свідоміші, на її думку, і навіть привозять, якщо пані Ганна приїхала своєю автівкою, то навіть привозять громадським транспортом. Головне, там тісно запакувати, взяти якийсь цупкий мішок, і ялинка доїжджає до переробки, не сиплеться в автобусах, тому якщо ви раптом теж хочете здати ялинку, то не бійтеся їхати громадським транспортом. А я якраз нагадаю, що всі пункти переробки ялинок будуть працювати до 1 лютого, з графіками їх роботи можна ознайомитись на сайті КМДА. І тут, наприклад, кажуть, що навіть якщо за офіційною інформацією працюватимуть до 1 лютого, то тим, хто прийде після 1-го, не відмовлять і все одно прийматимуть дерева на переробку. Головне – це ініціатива від жителів столиці. Отака інформація в мене. Лілю, повертаємось до тебе.
Дякуємо. Софійка Григорчук була з нами наживо, розповіла нам про роботу пунктів переробки новорічних ялинок. І ось ці пункти працюють останній тиждень. Поспішайте, якщо ще маєте ялинку вдома. Ось такі є. Ну, а тепер від ялинкової теми до виборчих порушень. По 1000 гривень за голос у столиці судитимуть кандидата в депутати у Київраду разом із членом його штабу. Вони підкуповували киян на місцевих виборах 2020. Схема була нехитра. За певного кандидата пропонували винагороду у сумі 1000 гривень за голос. Одразу ж домовлялися, що 500 гривень виборець отримає до голосування і стільки ж після, коли підтвердить результат. Кандидата у депутати та члена його штабу викрали саме під час підкупу за вчинене. Обвинуваченим загрожує до 7 років позбавлення волі. І зараз дізнаємося більше подробиць безпосередньо у речниці Київської міської прокуратури. Надія Максимайт з нами в ефірі, сподіваюсь. Вітаємо вас. Доброго дня. Скажіть, чи можна спитати прізвище кандидата оцього, хто здійснював підкупи? Чи це якась досудова таємниця? Ну, ми не будемо називати прізвище і партію, від якої безпосередньо балотувався цей кандидат, але зауважу, що ця схема підкупу виборців, вона була викрита перед голосуванням, тобто реалізована вона не була, тому що правоохоронні органи спрацювали завчасно. Цих фігурантів затримали під час передачі коштів трьом виборцям. Під час обшуків в них вилучили списки громадян, які прописані мали балотуватися саме, мали голосувати саме на тій виборчій дільниці, в тому числі, де і балотувався цей кандидат. І дійсно схема полягала в тому, щоб 500 гривень виборець отримав до голосування і ще 500 після того, як він проголосує саме за нього. Тобто така була домовленість. Неможливо встановити, скільки людей він міг вже підкупити до того часу, як його упіймали? Ну, безпосередньо під контролем правоохоронців проходила передача коштів трьом виборцям. Однак, як я вже зауважила, у них були списки багатьох виборців. І ну, ми не виключаємо, що вони могли яким чином намагатися домовитися із ними. Але оскільки злочин було припинено на етапі готування, то ця схема не спрацювала. А яка санкція передбачена за підкуп? Нагадайте, будь ласка. Цим особам інкримінується стаття 160 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає від 5 до 7 років позбавлення волі. І окрім основного покарання, також позбавлення права обіймати певні посади на строк від 1 до 3 років. Чи були схожі випадки таких порушень виборчого законодавства з досвіду попередніх виборів? Чи це лише оце цьогоріч такі брудні? Ну, взагалі, під час місцевих виборів, які відбулися в жовтні минулого року, на території міста Києва не було зафіксовано такі кричущі порушень виборчого законодавства і кримінального кодексу з цієї категорії. Проте в Святошинському районі, я хочу зауважити, була викрита карусель. Організатору цієї каруселі було повідомлено про підозру, і наразі матеріали кримінального провадження скеровані до обласних правоохоронців, оскільки саме з області, в місто Київ, організовувалася доставка так званих виборців, да, для того, щоб вони віддавали свої голоси за певних кандидатів. В цьому і полягала саме карусель. Дякуємо вам за коментарі, за те, що знайшли час для участі в ефірі «Київ Ньюзруму». Нагадаю глядачам, з нами наживо була речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець. Далі до подій за кордоном і не зовсім приємних. Іспанію сколихнула ціла низка землетрусів. Підземні поштовхи сталися у місті Гранада. Магнітуда коливань перевищила 4 бали. Обійшлося без жертв та постраждалих. Бунт фермерів в Індії через законопроєкт у сільськогосподарській галузі. Під час протестів у Нью-Делі постраждали понад 80 поліцейських, розбиті з десяток автомобілів, за 20 приватних машин. Є постраждалі і серед фермерів, але скільки поки що невідомо. Через заворушення та випадки вандалізму порушили більше 20 справ. А у
Фінляндії запустили перший у світі проєкт оренди лиж за принципом прокату велосипедів. Знаряддя можна взяти на прокат на певний час, після чого повернути його на місце. Ідея полягає в тому, щоб зменшити викид вуглецю у повітря. В Австралії пройшли багатотисячні акції протесту проти національного свята Австралійського Союзу. Його відзначають на честь прибуття у цей день у 1788 році британців, які колонізували континент. Учасники мітингів закликають скасувати День Австралії, бо це не свято, а вторгнення європейців на землю корінних австралійців, предки яких проживали на цій землі близько 60 тисяч років. Далі про приємне. Гарно працює той, хто й добре відпочиває. Іноді для відновлення сил достатньо навіть невеличкої порції перепочинку і приємних вражень. Тим більше, що після локдауну оригінальні світські та культурні заходи знову доступні. Наш культурний оглядач Микола Полосін вже підготував свіжу добірку цікавих івентів столиці, які варто відвідати. Дивимося. Неймовірна новина для кіноманів. Документальний фільм Володимира Моли «Юкі» продовжує прокат. Тож тим, хто через зайнятість, відпустку чи веселі свята не встиг подивитися цю вражаючу спортивну картину, повідомляю, до 3 лютого вона у київських кінотеатрах. Фільм про легендарних українців, які творили історію найвідомішої хокейної ліги світу НХЛ, зібрав майже півмільйона гривень і став найкасовішим документальним фільмом за всю історію українського прокату. А тим часом у Національному цирку України цими вихідними завершується «Дива Різдва». Тож, якщо ви ще не бачили цієї святкової програми, то обов'язково приходьте. Приходьте із рідними, близькими і робіть це раніше. Адже за годину до початку вистави у фоє цирку гостей зустрічають та розважають казкові персонажі. А на яскравих фотозонах руки так і тягнуться наробити чудових світлин. Сама ж новорічна казка наповнена неймовірними пригодами та вражаючими виступами артистів. Фінальні вистави у п'ятницю о 19:00, а у суботу та неділю о 12:00 та 16:00 годинах. Квитки від 50 гривень. А відчути справжнє та уявне вас запрошує центр Леся Курбаса, на сцені якого 29 січня відбудеться пластична вистава «Ілюзії». Створена у колаборації SCH театру та музичного проєкту Modern Aesthetics, вона спробує музикою, грою акторів, рухами та звуками зайти у ваше підсвідомо. І ні, це не гіпноз, це спектакль про его, солодкі марення та особливий присмак реальності. Початок показів о 19:00 та 20:40. Квитки по 300 гривень. Отаке столичне дозвілля, що ще культурного чекає на вас найближчими днями, дізнаєтесь вже завтра. Микола Полосін, телеканал «Київ».